за доброю традицією, я доповнюю тим маленьким дідухом наш великий потужний дідух Львова. Коляда прийшла, коляда різдво принесла, коляда, як на вулиці жаттям, коляда соломою зашиттям, коляда. Радуйся, земле, весельця, небо вже сині Божий народи. І всі святі звесели. Цупа, тут грошей купа, нікому встати, нам грошей дати. Ми проводили репетиції, ролі розподіляли, кому яка подобається, кому яка басує ніби. Починається Різдво з чого? Що ми сідаємо за стіл, молимося, а 8 числа на 12 годину, вже 18 рік поспіль, ми приходимо разом до Ходи Звіздарів. Неймовірні враження, неймовірне щастя. І після того я говорю всім, Христос народився, славімо Його!